Про смерть Путіна і не тільки. Буду говорити з нашим гостем сьогодні у студії Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Отже, 22 жовтня серцевий напад відкачали. 26 жовтня, якщо вірити оцим російським телеграм-каналам, зокрема СВР, такий телеграм-канал, його веде політолог Валерій Соловйов, повідомив на час смерті 20.42, обставини. Для чого ця інформація подається? Ну, наразі поки достеменно немає фактажу. Ці всі політичні ігри, вони направлені на внутрішньополітичну боротьбу. Тобто одним з результатів якраз таки війни проти України стала децентралізація різних груп впливу, тому що раніше все трималось навколо однієї особи, всіх там давили, контролювали і так далі, і так далі. Але з кожним провалом на полі бою в Російській Федерації, після ордеру на арешт терориста Путіна, після шаленої кількості санкцій, замороження активів і початку їх передачі для України і так далі, тобто всі зрозуміли, що терорист Путін веде всіх багатих людей цієї держави в нікуди. І всі втрачають гроші, вплив і так далі. Хто б там не розповідав, Росія ізольована. І тому всередині почалась боротьба. Пік цієї боротьби був кінець минулого року, початок цього року. Якщо ви пригадаєте, скільки було опозиційних блогерів, було неспівпадіння, наприклад, по тезах основних пропагандистських програм і того, що, наприклад, міг казати там речник Кремля, і так далі, і так далі. А для диктатури децентралізація думок – це вже показник того, що йде боротьба. Але потім зачистили, потім історія з терористом Пригожиним і так далі. Але це все свідчення про внутрішньополітичну боротьбу. Вона в диктаторських режимах не може бути такою відкритою, як в демократичних режимах за своєю суттю, але вона є. І тому ось ці вкиди, вони, умовно кажучи, працюють. Одна група впливу працює проти іншої групи впливу, тому що окрім цих вкидів є, наприклад, дуже такі тривожні речі, наприклад, про те, що рашисти готували Хамас до терористичного нападу на Ізраїль. Ви ж розумієте, це, в принципі, кінець всієї держави. Зрозуміло, нам хочеться завтра, щоб це відбулося, щоб рашисти завтра все програли і все втратили. Але з точки зору стратегічного планування політичної діяльності, ну це крах. Плюс ви подивіться, з ким зближається Рашистська Федерація з Північною Кореєю. Тобто Північна Корея – це не та держава, куди б багаті люди цієї держави хотіли б їздити, впливові, тому що вони звикли крутити мільярди в різних державах світу, а не жити, знаєте, як за часів Радянського Союзу, обмеженими, ізольованими. І реально, як би там не було, не всі санкції ефективно працюють, але більшість санкцій створила ізольованість не лише держави, а й громадян Російської Федерації. І заморозило їхні активи. В тому числі. Тому така перспектива, наприклад, різних впливових генералів, різних політичних функціонерів всередині Кремля і так далі, вона зрозуміло, що не влаштовує. І тут треба розуміти, що олігархи не грають першу скрипку в Російській Федерації. Олігархи були, як це не дивно, такий обслуговуючий персонал. Гаманець. Так, для трикутнику, підприємство «Озеро», ФСБ та Головне управління розвідки. В них ГРУ. ГРУ, так. Вибачте. Так. Ось. І олігархи, умовно кажучи, і туди вкидували гроші, тому що їм просто наказували. Ось ці три суб'єкти, вони, умовно кажучи, стали конкурентами, але є інша сторона, що всередині цих трьох структур теж є внутрішня конкуренція. Хтось намагається за інерцію підтримувати, знову ж таки, терориста Путіна, але все більше політичних і силовиків, які розуміють, що держава йде просто в нікуди, вона програє війну. Більш того, державу втягнули в різноманітні регіональні конфлікти. Ізраїль, і можливо, ми ж не знаємо, до чого призведе, наприклад, співробітництво рашистів з Північною Кореєю. Можливо, вони будуть готувати таким чином удар по Південній Кореї, а об'єднаний комітет штабів Сполучених Штатів Америки, він сказав, що Північна Корея реально готується до нанесення удару по Південній
Південній Кореї, тобто, можливо, і там буде російський слід. І якщо всередині є якась закрита інформація, то це однозначно бентежить, тому що виходить так, що поведінка Російської Федерації виглядає як абсолютно хворого. Якщо перекладати там на людську мову, тобто хворий перед смертю вирішив всім нагадити, всіх постріляти і піти на той світ. Тому ця перспектива дуже погана для тих, хто має владу, гроші в Російській Федерації. І вони будуть щось робити. І тому я зараз точно вам не скажу, яка група вкинула, наприклад, це інформаційне повідомлення. Але однозначно, це знову ж таки, це фактор політичної боротьби всередині, щоб впливати на інші групи. І от мені редактор підказує, що російські ЗМІ зараз розповсюджують таку інформацію, що треба бути готовими до початку Третьої світової війни через загострення на Близькому Сході. А це ще була заява лідера Північної Кореї. І це повідомив зараз уточний редактор, це лідер Північної Кореї. Так. Тобто, і це означає, що Північна Корея, як мінімум, готується до удару по Південній Кореї. Підтверджує ваші слова. Так, і, ну, це не мої слова, якби, американців. Так, але, ну, всі фактори стверджують про те, що очікується ще одна провокація. Тобто, ну, люди, наверное, нас слухають і задаються питанням, ну, на що так багато російського сліду. А питання дуже просте. Вони намагаються розширити зону конфліктності, щоб максимально втягнути Сполучені Штати Америки. Які не зможуть підтримувати. Щоб ці всі конфлікти ставали дорожчими для Штатів, і щоб Штати нарешті сіли за стіл перемовин. Але Штати дали чітко зрозуміти, що вони за стіл перемовин, по-перше, без України сідати не будуть, це перше. А по-друге, Штати будуть говорити з Китаєм, як однією з державою, яка може вплинути на Російську Федерацію. Тому що попри санкції, попри те, що Європейський Союз, наприклад, відмовився від купівлі нафти, на превеликий жаль, за минулий рік більше 400 мільярдів доларів доходів Російської Федерації бюджету від продажу нафти було від Китаю. Тобто Китай нам може розповідати, що вони рівновіддалені, що вони за мир, що в них якийсь там мирний план, але вони дають більше 400 мільярдів доларів грошей, не кредитів, грошей, дохідну частину бюджету. А ці гроші йдуть на те, щоб робити всякі там шахеди, ракети, відновлювати військову техніку і так далі. Я не думаю, що китайська дипломатія або китайські спецслужби не розуміють, куди йдуть більше 400 мільярдів доларів, за які вони купили російську нафту. Тому ось така, на превеликий жаль, складна ситуація з Китаєм, але однозначно те, що Сполучені Штати готові говорити лише з Китаєм. І планувалося в листопаді президента Байдена зустріч з Сі Цзіньпіном. Так, тим паче, що буквально нещодавно була зустріч президента Байдена з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки. І одна з тем – це якраз таки підготовка візиту пана Сі Цзіньпіна в листопаді до Вашингтону. І повернемося все ж таки до цієї інформації, тоді хочу уточнити. От я розумію, що це дуже довгоочікувана новина, яку публікують росіяни щодо Путіна, але УГУР застерігають і кажуть, треба стримано ставитися до цього. А якої шкоди така інформація, якщо це фейк, не доведено поки що, що не фейк, яку шкоду може наносити от для нас? Все дуже просто. Війна вимагає повної концентрації, як на фронті, так і в тилу. Психологічний аспект ведення війни, він є одним з ключових. Він, на перший погляд, його не можна помацати, але концентрація дуже важлива. І якраз таки, якщо дуже сильно розвивати цю тему, що він реально помер, багато населення України може розслабитись. А ви ж всі прекрасно розумієте, фактично кожен громадянин України донатить на армію, в кожного громадянина друзі, родичі, члени родини знаходяться на фронті. Вся держава так чи інакше приймає участь, безпосередню участь у війні. І розслаблятися не можна. Ось це головний психологічний аспект, тому що всі, ну, скажімо так, не всі, але більшість населення як думає? Якщо терорист Путін помре, то відбудеться швидка зміна політики. Ну, це, скажімо, спірна теза. Хотілося б в це вірити, але якби не зрозуміло, хто прийде.
яка група впливу переможе в Російській Федерації. Якщо його група впливу на чолі, наприклад, Шойгу або з його олігархами переможуть, то ви ж розумієте, що вони війну не припинять. Якщо, наприклад, як кажуть американці, що там є деякі особи, з якими є завжди комунікація всередині російського істеблішменту, наприклад, Патрушев, то, можливо, якісь зміни і будуть. Але ми ж знаходимося в процесі розвитку, тому, скажімо так, 100% підтверджувати неперевірену інформацію – це неправильно, некоректно, а, по-друге, не можна розслаблятись під час війни. Поки останній рашистський солдат не вийде з нашої території, нам не війна буде не ні буде покою, закінчена. Нам не буде ні покою, ні розслаблення і нічого. Ну і знаєте, от слухачева зараз згадала, що на Гітлера, коли готувався до замах 3 роки, то офіцери опозиційні німецькі, вони якраз говорили про те, що треба ліквідовувати усю верхівку, абсолютно не вірно. Лише Гітлера. Абсолютно вірно. Перервемося з вами на ще одне повідомлення. І ще новина, яку не можна не обговорити – замах на Олега Царьова. Видання «Лівий берег» із посиланням на власні джерела в спецслужбах повідомляє, що це була спецоперація Служби безпеки України. Деталі її поки не розголошують. За інформацією російських пабліків, зрадник України, екс-нартеп Царьов, нібито отримав 2 постріли із вогнепальної зброї. Стан його критичний, а сталося це біля його будинку у Ялті у ніч на п'ятницю. Пане Антоне, от Царьов, такий, навіть не колаборант, він зрадник. І він доклав багато до того, щоб була і руська весна, і те, щоб росіяни сюди вторглися. А як вважаєте, от вже є інформація, що це Служба безпеки України, але чи могли бути це свої, зачищають? Ну, питання складне в тому сенсі, що конкретно ми побачимо трішки пізніше, постфактум, коли відповідна акція буде здійснена або не здійснена. Тому що можна казати однозначно наразі? Те, що він зрадник, це очевидно. Позиція держави Україна, починаючи від президента, закінчуючи спецслужбами, всі зрадники мають бути покараними в той чи інший спосіб. Тобто це принципова позиція всієї державної вертикалі. Тому я думаю, що не лише він один знаходиться під олівцем. Під олівцем. Це як мінімум. По-друге, треба розуміти і таку річ, що в одному з ефірів він дозволив собі розкритикувати політику Кремля, що військова операція, як він назвав, виявилася не досить ефективною, що українці показали себе як войовнича нація, тобто риторика була, скажімо так, не зовсім пропагандистська. Зрозуміло, що він наш ворог, однозначний. Але риторика в нього була трішки не по тих тезах, які ми постійно чуємо там в рашистському інформаційному просторі. Тому, щоб він це не розповідав далі, його можуть і рашисти прибрати, і всередині в нього можуть бути проблеми. Тому я абсолютно не виключаю і цей аспект. А те, що вони їх тримають, знаєте, такі... Вибачте, ще одна річ. Він визнав, що Російська Федерація не є другою армією світу, і що війна показала, чого не вистачає цій армії для того, щоб бути потужною. Тобто, ну, фактично він вдарив Шойгу. А Шойгу – креатура якраз таки терориста Путіна. А ліквідація Царьова, якщо це Служба безпеки, наскільки це потужна такий сигнал? Ну, будь-яка операція в тилу ворога – це просто пік професіоналізму будь-якої спецслужби. Тому, якщо це наші, то честь їм хвала. Це завжди піднімає дуже дух, напевно, ну, на мою думку, коли зрадників ліквідовують, карають. Як ви ставитеся до такої організації українського Мосаду, його створення? До речі, не військова організація. Ну, я думаю, що в якомусь вигляді це все існує, і українські спецслужби дуже ефективно проявили себе під час війни. І ви ж бачите, яка популяризація серед населення відбувається спецслужб. І багато позитивних речей з точки зору сприйняття, відновлення в гарному сенсі статусу військового, спецпризначенців і так далі. Тобто людям не потрібно пояснювати, яку важливу функцію виконують ці державні органи. Тому я думаю, що в якомусь вигляді це вже існує в нашій державі, бо інакше було б складно вистояти в цій війні. Тобто коли там дехто...
розповідає, що там не готувались до війни і так далі, ну вибачте мене. Стільки місяців, не готуючись до війни, неможливо протриматись. Тому однозначно, що до підготовки до війни причетні і спецслужби відповідним чином. Тому я думаю, що відповідна комунікація між ними і всередині в них підрозділи теж створені. Тому я думаю, що ну, це вже працює. А як назвуть, я не знаю, після війни, як там поділять між собою повноваження, я не можу говорити. Повернусь до початку нашої розмови. Ви казали, що це може бути наслідком отакі вкиди, якщо це вкиди внутрішньополітичної боротьби, ГРУ, ФСБ. Свого часу навіть ходили чутки, що ФСБ зливало нашим спецслужбам інформацію на ліквідацію, потім ліквідовувалися ватажки бойовиків. Але проект Путін, кадебійський, чекісти, правонаступниками яких стали ФСБ, вони можуть закрити цей проект? Ну, треба розуміти, що, скажімо так, політичні суб'єкти, які приводили терориста Путіна до влади, їх давно нема. Когось в живих, а когось в Російській Федерації. Більшості тих людей, які приводили його до влади, нема просто в живих. Що стосується вертикалі майбутньої ФСБ, то давайте знову ж таки розкладати ситуацію логічно. Ну, один КДБшник привів їх до краху. Потім давайте не забувати про те, що ФСБ саме було відповідальною за відповідну підривну діяльність на території України протягом багатьох років, за створення там відповідних суб'єктів, які б дестабілізували ситуацію і так далі, і так далі. Вони це завдання провалили, слава Богу, на наше щастя. Відповідно, їм треба нести відповідальність. Бо є різні чутки, наприклад, що впливова група військової розвідки виступала проти початку війни. Тому я не знаю, і дуже важко спрогнозувати, як ця боротьба, як боротьба між двома цими суб'єктами завершиться. Але я можу сказати однозначно, що структура, яка програла війну і неправильно її розпочала і підготувала, вона не повинна і не може претендувати на повноту влади. Тому я думаю, що якраз таки всі будуть об'єднуватися над тим, щоб вплив силовиків з ФСБ був би мінімізований якраз таки в майбутньому формуванні державної влади. І далі давайте поговоримо про іншу терористичну організацію, яка завітала до Москви. Ізраїль закликав росіян негайно вигнати із Москви делегацію терористів Хамасу. Вони приїхали до Росії цього четверга з офіційним візитом. Очолює делегацію член політбюро Хамасу Абу Марзук. Ізраїльський військовий журналіст Сергій Ауслендер наголосив, що він терорист у розшуку. А в МЗС Ізраїлю заявили, такий візит вказує на те, що Москва визнає звірства Хамасу і фактично узаконює їх. Деталі візиту в Кремлі не повідомляють. Я нагадую, у нас сьогодні у студії гість Антон Кучухідзе, політолог міжнародних спів, засновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, Хамас у Кремлі з Путіним, кажуть, не зустрічався. До речі, він після того повідомлення ніде не з'являвся публічно. Ізраїль каже, що це негідний крок приймати Хамас. А чи може піти Ізраїль на загострення стосунків з Росією? Я думаю, що загострення можливо кулуарне, але в публічній площині до останнього не будуть демонструвати повний розрив або, скажімо так, або принципову зміну позиції. Тобто максимум, на що можна розраховувати, це буде тиша. Тому що насправді вкиди про те, що Ізраїль і безпосередньо прем'єр-міністр Нетаньяху змінив свою позицію до Російської Федерації, з'явилося ще 2 тижні тому. The Wall Street Journal, посилаючись на відповідні джерела, заявило видання про те, що відбулись перемовини між лідерами, вони не домовились, і Нетаньяху розлючений на терориста Путіна. Але ви ж бачили, що протягом 2 тижнів різких заяв, наприклад, від МЗС, від інших посадових осіб в бік Російської Федерації не було. Тому дипломатія Ізраїлю буде складною по відношенню до Російської Федерації. Вона не буде такою, знаєте, там однобічною, і вона буде, скажімо, стримувати ті негативні емоції, які викликає політика терориста Путіна по відношенню до цієї держави.
Але кулуарно Ізраїль буде робити все, щоб змінити і позицію Кремля, і змінити їхню комунікацію з Хамасом, і щоб нарешті вони заплатили гідну ціну за те, що вони, знову ж таки, за даними західних спецслужб, готували Хамас до терористичної атаки проти Ізраїлю. Вони прикриваються тим, що розмова щодо заручників, що вони намагаються переконати віддати заручників, але при цьому Хамас відмовляється це робити. Тобто результат цієї зустрічі. Іміджевий удар, я розумію, що в Москві вже байдуже, кого вони приймають, терористів, ручкаються, але от і лідери, які потім збираються спілкуватися з Путіним, як для них це в світі, і що отримує Хамас? Справа навіть не лише в тому, чи зустрічався він з Хамасом чи ні. Є рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна як людини, яка фактично є вбивцею дітей. Тобто терористи зустрілися з терористами. Абсолютно вірно. І для більшості цивілізованих держав світу, ну подивіться, терорист Путін не може їздити на ООН, він не їздить. Він не їздить на G20, він не їздить на великі форуми. Там, де впливові держави збираються і так далі. Тому що, ну, уявіть собі, як, наприклад, після цього вироку буде, наприклад, прем'єр-міністр всередині держави пояснювати, що він там ручкається з вбивцею дітей. Тобто там вже звинувачення головне в вироку Міжнародного кримінального суду було саме про вбивство дітей, про викрадення дітей і так далі. Тобто гірше статусу для політика просто неможливо вигадати. Уявіть собі, вбивця... Менш в Туреччині його готові були зустрічати. Але він не поїхав до Туреччини. Тобто в останній момент, ну я розумію, на що робляться ці вкиди, що ось їдемо, а потім не поїхали. Тобто, а у Туреччини теж своя складна політика і складні відносини з Російською Федерацією. Тому якраз таки політика Ізраїлю і Туреччини, ви ж бачите, вона емоційна, але емоції вони тримають при собі. Розігрують інші більш складні там кроки, дипломатичні, військово-технічні, військово-політичні, і так реалізовують свою політику. Голосування Генасамблеї по резолюції щодо Хамасу, щодо нападу на Ізраїль. Це зайвий раз показало, що світ поляризується? Світ давно поляризований, враховуючи те, що ви подивіться, наприклад, на кількість протестів і на кількість медійних вкидів, на використання спортивних турнірів задля пропаганди однієї правди проти іншої. Тобто у нас же ж спорт зазвичай поза політикою, але там були представники різних видів спорту, які там підтримували, наприклад, повністю палестинський народ і так далі. Але ви ж розумієте, що Хамас – це не палестинський народ. І, наприклад, араби абсолютно спокійно працюють в Ізраїлі, заробляють гроші, ведуть бізнес, їх же ж там не переслідують. Якщо ти не терорист, в Ізраїлі тебе ніхто не переслідує. Тому я до чого веду? Було дуже багато маніпуляцій. А маніпуляції, вони якраз таки стверджують про те, що є хтось, хто хоче поляризувати ще більше цю тематику. А поляризація цієї тематики, вона відводить від істини. Терористів треба розбити, і мир може бути лише в тому територіальному просторі, де нема терористів. Ось і все. Як це може вплинути на ситуацію в Україні, на війну Росії проти України? Тому що ми вже чуємо, як лунають, ох, от подивіться, що в Газі, що в Ізраїлі відбувається. Відтягують увагу? Чи втомлені от світ від війни в Україні? Чи переключився він максимально на Ізраїль? Світ не втомлений. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Україна і Ізраїль є стратегічними військовими союзниками Сполучених Штатів Америки. І чітко дав зрозуміти, що надалі будуть Штати підтримувати якраз таки і Україну, і Ізраїль. В середньому планується виділити цим двом державам 100 мільярдів доларів, з них 60 мільярдів для України, 40 для Ізраїлю. Треба розуміти просту річ. Дивіться, коли хтось говорить про втому від війни, це комусь на руку. І це на руку лише Російській Федерації, яким потрібна перерва у бойових діях, яким потрібні перемовини для того, щоб там почати Мінськ-3 і потім розпочати вже більш підготовленими нову війну проти України. А стратегія Штатів, вона дуже передбачувана, вона прописана в стратегії безпеки.
І там чітко прописано, що безпека Сполучених Штатів Америки починається з безпеки їхніх союзників. Тому, захищаючи Україну, підтримуючи Україну та Ізраїль, Сполучені Штати Америки збережуть власну безпеку, вони реалізують власний національний інтерес, і в кінці кінців вони зберігають ті правила політичної гри, які встановлені у відповідних регіонах. Україна фактично стала східним флангом НАТО і щитом Європи. Якби Україна не вистояла, то сьогодні система колективної безпеки в Європі була б, м'яко кажучи, інакшою. Плюс ви зверніть увагу теж на промову президента Байдена. Він сказав, що після України в черзі була Польща, держави Балтії. Тобто це розвал НАТО, це підрив системи безпеки в Європі тотальний. Тому Україна сьогодні важливий суб'єктний партнер Сполучених Штатів Америки і держава, завдяки якій збережено було систему, яку вони будували з 49-го року, з моменту підписання Вашингтонського договору. Та сама історія із Ізраїлем. З 47-го року Штати підтримують цю державу. І змінювати політику зараз в момент конфліктності абсолютно неправильно, тому що треба розуміти таку річ. Є статусність в тому, готові ли ви постійно підтримувати ваших союзників. Якби Штати відмовились від підтримки України та Ізраїлю, в них же ж не лише ці дві держави союзники, в них більше 50 держав союзників. Були б питання до них, а що ви будете з нами з усіма робити? Тому підтримка буде зберігатись, тим паче, що ви бачите, бюрократично зараз мають розблокувати всі процеси обрано спікера, якраз таки представника від республіканців. Він зробив достатньо лояльні заяви. І, в принципі, я думаю, що дуже скоро ми побачимо прийняте рішення на рівні парламенту Сполучених Штатів Америки по фінансуванню підтримки і України, і Ізраїлю. Ви заговорили за безпеку. Безпека штатів починається з безпеки України, а гарантії викладає у своїй формулі президент миру, президент Володимир Зеленський, прямо зараз її обговорюють на Мальті. На Мальті завершилася перша сесія зустрічі, на якій готуються до саміту формули миру. Про це повідомили в Офісі президента України. Серед головних тем – ядерна, енергетична та продовольча безпека, а також повернення викрадених Росією українських дітей. До країн, що спільно працюють над формулою миру, доєдналася Вірменія. Далі, кажуть в Офісі президента, держав-учасниць буде ще більше. Наразі залучені майже 70 держав. Це вдвічі більше, ніж під час серпневої зустрічі в Саудівській Джиді. Кількість учасників зросла завдяки залученню країн глобального півдня, тобто деяких держав Карибського басейну, Азії, Африки та Латинської Америки. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак наголосив, дипломатичні зусилля України дають результати, а подальша підтримка української формули миру наближає справедливий і стійкий мир. Пане Антоне, Вірменія, як оціните, що доєдналися? Перефарбувались і зрозуміли те, що рашисти їх зрадили. Тобто Росія остаточно втратила Вірменію? Втрата впливу держави – це тривалий процес, але те, що Вірменія змінила вектор – це однозначно. Те, що країн стало, це вже третя зустріч щодо формули миру, коли радники з питань нацбезпеки зустрічаються. Те, що країн стало вдвічі більше – це перемога, дипломатична перемога. Як оцінюєте і за рахунок чого вдалося досягти? Як сказав керівник Офісу президента, Україна завжди дає конкретні речі для обговорення в робочих групах. Я думаю, що це один з тих чинників, який забезпечує можливість просуватися по переговорному треку, тому що, розумієте, коли ви збираєте велику кількість дипломатів, радників, і говорите ні про що, то у вас не буде підтримки. Тому однозначно, що в публічній площині не все представляється те, що є з точки зору там рутинної роботи між дипломатами, тому що щось узгоджено, щось не узгоджено, щось в процесі узгодження, так? І так далі. Я маю на увазі там широкий план. Але якраз таки збільшення кількості, це означає, що те, що пропонує українська сторона, є реальним, справедливим, і це відповідає нормам міжнародного права і принципам
справедливості. Це по-перше. По-друге, треба розуміти і іншу річ. Українська дипломатія посилюється завдяки ефективній роботі всіх сил оборони та безпеки України. Тому всі прекрасно розуміють, ви подивіться звіти і Інституту вивчення війни, і звіти Міністерства оборони Великобританії. Тобто це ж не ми себе вихваляємо, що у нас щось виходить. Навпаки, ми всередині держави проводимо контрнаступ в рамках тиші. Тобто це західні експерти, західні медіа і західні джерела аналітики говорять про те, що є успішні операції, так, повільно, але успішно все просувається. І що це означає? Що програш рашистів не за горами. Відповідно, світ розуміє, що буде певний переділ влади, зміна суб'єктності тієї ж Рашистської Федерації, що в майбутньому Україна стане центром вливання грошей після перемоги. Тобто багато буде створено програм по відновленню України і так далі. Тобто і ці всі речі, вони роблять Україну популярною і роблять державою, в яку хотіли б зайти як інвестиції, і просто з проєктами. Тому плюс треба ж розуміти, що окрім успішних військових операцій, фактично є політичне рішення про членство України в ЄС і НАТО. Тобто всі розуміють, що Україна – це держава майбутнього, яка буде в цих системах, відповідно, там юридична система буде вибудована, там відповідно, буде відналагоджена і судова система, і так далі. Тобто в цій державі можна буде працювати. Тому треба розуміти, що на Заході інші впливові держави світу, там впливові держави глобального півдня, вони під час війни вже думають, що буде після війни. І це теж впливає. Глобальний південь, а в чому їхній інтерес, чому вони перейшли на бік добра? Ну, як мінімум... Лобі велике Росії на півдні? Ну, лобі велике, але, розумієте, сильні держави світу зацікавлені в тому, щоб були стабільні правила гри. Україна виступає за те, щоб нарешті статут ООН почав діяти. Бо там територіальна цілісність, суверенітет, права людини і так далі, і так далі. Багато прекрасних політичних речей, ідей прописано в цьому документі. А рашисти підірвали цю систему. І всі хочуть стабільності, тому що, наприклад, питання зростання цін на продовольчі товари в світі – це прямий наслідок війни рашистів проти України. Це впливає на глобальний південь? Я думаю, що впливає. Енергетична політика впливає на глобальний південь? Впливає. І багато інших речей впливає. Тобто вони підрахували свої збитки? Ну, це дуже грубо сказано. Тут багато, ну дивіться, держава, коли приймає рішення, на це впливає багато факторів. Складається багато факторів і враховується національний інтерес. Тому краще сказати, що зближення з Україною відповідає національним інтересам цих держав. Тому що Україна не одна, є Сполучені Штати, є Британія, є Рамштайн 50+, і відповідним чином, підтримуючи Україну, вони можуть отримувати більшу лояльність від Британії або Сполучених Штатів Америки. Ну це якщо взагалі дико говорити про політику. У ці 70 країн, які представники яких радники беруть участь в цих самітах, вже в другому саміті, фактично це вони підтримують формулу миру Володимира Зеленського, чи все ж таки є пункти, по яких можуть бути суперечки, чи вони ці країни розподілять між собою, от ми гарантуємо реалізацію цього пункту, ми реалізуємо гарантію цього пункту? База однозначно, навіть якщо забігаючи наперед, база однозначно буде тією, якою пропонує президент Зеленський, тому що там прописані справедливі речі, як з точки зору політики, так і з точки зору міжнародного права. Дискусія може бути навколо техніки реалізації, швидкості реалізації і так далі, і так далі. Тут дискусія може бути, тому що я думаю, що у кожної держави є свій досвід виходу там з кризових ситуацій або проходження війни і так далі. Хтось може покращити якісь положення, хтось може там спірні питання піднімати і так далі. Це все не виключено. Але це нормальна практика і головне, що буде збережено базу. Тому що база мирного плану Зеленського будується на сучасному світопорядку, на верховенстві права,
і захисті державної цілісності і суверенітету держави. Я дуже слабо собі уявляю державу глобального півдня, яка скаже, що ну давайте не будемо такими принциповими в питаннях територіальної цілісності. То це означає, що ви допускаєте територіальні претензії до себе в ваших регіонах і з державами, з якими у вас, наприклад, не вирішено питання кордону. Тобто це все взаємопов'язані речі. Тому дискусія може бути, але основа буде все одно проукраїнською. Тобто формується архітектура, нова архітектура безпеки світу, і країни не зацікавлені в створенні прецедентів, коли їх так само можуть анексувати якусь частину. Абсолютно. А коли можливий глобальний саміт, про яку кількість країн можна говорити, тому що в Офісі Президента раніше заявляли про те, що хочуть його провести до кінця цього року. Наскільки це важливо, щоб до кінця цього року це відбулося? Глобальний саміт може бути проведений в результаті реалізації двох факторів. Перше – узгодження, швидкого узгодження всіх позицій в проукраїнському контексті і прочитанні. Це по-перше. Або інший фактор – це наскільки швидко вдасться перемогти у війні. Тобто, перше – дипломатичне узгодження, друге – результати війни. Ось ці два фактори будуть впливати на те, наскільки швидко можна буде провести і інституціоналізувати глобальний саміт миру. Якою реакцією може бути в Кремлі? Загострення безпекове, і вони взяли таку дубову, скажімо, дубовий образ політики – просто бомбити нас. Ось вони зараз там планують, знову ж таки, по енергетичній інфраструктурі працювати, що ми тут всі замерзли. І вони думають, якщо нам буде холодно, то ми якось почнемо змінювати політику або відношення до Російської Федерації, яка фактично чинить геноцид українського народу. Ядерна. Вони проводили навчання. Останнє місце, де бачили Путіна. Ядерний чинник не потрібно виключати, як мінімум через те, що Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації. Доступу до, наприклад, у МАГАТЕ не завжди він є, цей доступ. І складна комунікація йде по цьому питанню, тому я би так сказав, можливо, не класична ядерна, скажімо, ядерне питання вони будуть розігрувати, але однозначно питання ядерного тероризму вони будуть використовувати для шантажу і України, і колективного заходу. Пане Антоне, я вам дякую за цікаву розмову. Дякую. Чекатиму на нову зустріч. Дякую. В нашій студії. З нами сьогодні був Антон Кучухідзе, політолог, міжнародний співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна».